Ми просто і зараз купуємо російський газ, але тільки за реверсом. Тобто, якщо викинути реверс, то буде вам мінус 25%. Ну, от і вся економіка, насправді. Неправда. Реверсний газ не російський. Україна не імпортує російський газ вже 3 зими поспіль або понад 1900 днів. По-перше, газ перестає бути російським, щойно його оплачують і він перетинає кордон. По-друге, наприклад, Словаччина може продавати Україні газ, що походить із будь-якої країни. Коли ми щось не можемо чи не хочемо прийняти, ми говоримо про те, що нам не дається прийняти МВФ. На тлі зубожіння нашої нації. Притім не потрібні наглядові ради державних підприємств і банків з космічними зарплатами з кишень наших платників податків залишаються як плювок українському суспільству по сьогоднішній день. Маніпуляція. МВФ не диктує українському парламенту, які закони ухвалювати чи не ухвалювати. Це Україна зобов'язується перед МВФ провести структурні зміни, у тому числі прийняти певні закони, аби отримати транші від фонду. Ці кошти Україна залучає, щоб підтримати національну валюту та щоб надати позитивний сигнал для інших інвесторів. А наглядові ради існують, зокрема, щоб подолати корупцію на держпідприємствах та у банках, аби кошти з тих компаній, а це і гроші платників податків, не йшли у кишені чиновників і олігархів. Це все робилося для того, щоб уніфікувати із, ну скажімо, світовою європейською системою. Гаразд. Якщо ми це все уніфіковуємо, тоді давайте, дорогі партнери, уніфіковувати і все інше, що є в Україні. Зарплати, пенсії, соціальні допомоги, пільги. Бо ціни. Бо це ж все зовсім по-іншому. Маніпуляція. Ціна газу для населення дійсно зростала, хоча й не постійно. Це було необхідною умовою створення ринку газу. Із літа 2020 року запрацював ринок газу. Тепер кожен може вибрати собі постачальника з найбільш оптимальною ціною. Зараз держава не субсидує все населення за допомогою низьких тарифів, а дає субсидії тим, кому це необхідно. Просто запровадити в одній країні рівень життя іншої неможливо. Але створення ринку газу – вже крок у правильному напрямку, бо у розвинених країнах енергію використовують значно ощадливіше, ніж в Україні. Санепідемслужба, де бігає по країні один Ляшко, то не по країні, а по ефірам, робить якісь непонятні прикази, безвідповідальні, для того, щоб переложити відповідальність себе на менеджерів місцевих, на главврачей, які не розуміють з його приказів, що, собственно, робити і указання, що, собственно, робити, то чи то. Тобто все розпливчате і все неясно. І це той чоловік, кстати, який зараз уничтожав. Неправда. Віктор Ляшко не має відношення до ліквідації санепідемслужби, адже до 2019 року він працював у громадському секторі та Центрі громадського здоров'я. Санепідемслужбу вирішили розформувати ще у 2014 році. Навіщо? Бо вона дублювала функції інших держорганів і кошмарила бізнес перевірками. Коли СЕС остаточно ліквідували, її функції передали МОЗ, Держпраці та Держпродспоживслужбі.